Довгоочікуваний ордер на квартиру номер 24 на вулиці Мунка чи 40 у селищі міського типу Батєво нарешті отримала родина Ковач. Історія довжиною 5 років закінчилася на користь багатодітної сім'ї. Ось цьому папірцеві формату А4, на якому ордер на квартиру, найбільше зраділа молодша донька. Адже нервова напруга навколо відстоювання права на квадратні метри негативно впливала роками на життя родини. Переживали, і мама переживала, всі переживали. Нарешті, що дали ордер, я дуже рада із мамою. Всі раді, що дали ордер, я теж рада дуже. Нагадаємо, цю квартиру отримала від залізниці мати голови сім'ї Ковач, пана Айрнева, ще у 1983 році. Та жінка померла і не скористалася своїм правом на приватизацію. Після її смерті та братів у помешканні проживав лише Ернев Ковач із жінкою та дітьми без жодних документів, адже вважав, що це і так його. Я теж мало тягнув резину, але я Наташі казав, цього председателя цей совет. Давай ми вже світло завели, бо і світла не було, газа не було, води не було. Ми то все зробили. Дороги заплатили, борги, що мама не платила. Я говорю, Наташа, да так і так, вже ми все заплатили, так вже зробили діло. Ні, поїзд уїхав, вже пізно. Уже все, квартиру я забираю. Та у 2012 році зробив фатальну помилку, виписався з квартири, після чого її віддали багатодітній матері, яка відмовилася від помешкання, адже знала ситуацію родини Ковач. Куди тільки не зверталися члени сім'ї, і до селищної голови, і до суду, і до соціальної служби за безоплатною правовою допомогою, бо грошей на адвоката вже не вистачало. 5 років все тягнуло, яка в нас була перед тим председателька сільсовета Желізнячка, яка крутила, хотіла забрати від нас квартиру. Судилися із цією квартирою з Желізнячкою більше як 5 років все судили. По судах Берегово, Львів, Київ. Але тільки зі зміною влади у жовтні 2015 року проблему вирішили. Наш комітет ці всі документи вивчив уважно. Ми прийняли рішення, що треба піти на зустріч людям, то якби відповідає і нашій політиці, і в тому числі діючому в Україні законодавству. Відповідно, ми прийняли рішення і надали цю житлову площу у користування Ковач Ерневичу і членам його сім'ї. Ордер дійсний протягом 30 днів. Тож зволікати з реалізацією права власності на квартиру сім'ї Ковач депутати селищної ради не радять. Я б рекомендував людям, вони це знають, ми про це з ними мали розмову. Вони повинні зробити технічну інвентаризацію цієї квартири і звернутися відповідно у виконавчий комітет Батьківської селищної ради з клопотанням про дозвіл на приватизацію. Тобто реалізувати своє законне визначене законодавством України право на безоплатне отримання у власність цього житла. Ордер є підставою для укладення договору найму. Якби в рішенні виконавчого комітету, люди про це знають, ми зобов'язали житлове комунальне господарство при Батьківській селищній раді укласти відповідний договір найму з мешканцями. Приходять з паспортом, укладають, ми знімаємося копію паспорту, укладають з нами договір на квартплату і на вивоз сміття. Історія родини Ковач, яка, на щастя, закінчилася позитивно, повинна слугувати прикладом, аби інші не втрапили у подібну халепу і оформляли вчасно документи на свої квадратні метри.